Знаєте про два законопроекти на рахунок повернення ПДВ при експорті олійних культур. Це 7403-2 і 7403-3D. Альтернативний законопроект. Який із цих двох законопроєктів треба підтримувати? Думаю, що краще, звичайно, той законопроєкт, який напряму підтримує селян, тому що зрозуміло, що вони мають мати сьогодні хоча б якісь засоби до виживання. Ми не маємо ставити наверх саме компанії латифундистів і великих виробників. В умовах сучасної України агрохолдинги – це злоцтво. Я вважаю, що треба проголосувати одне рішення, яке принаймні на 2 роки, до 2020 року, відтерміновує норму, по якій ПДВ за олійні культури не повертає. Всі виробники олійних культур мають бути в однакових умовах. І ми не маємо виводити всю цю історію як якісь окремі рамки. В тому-то і логіка, щоб ми підтримали фермерство дрібних виробників, тому що насправді на цьому має будуватися українська аграрна галузь. Вона має будуватися не тільки на великих латифундіях, а й на сімейних господарствах, на фермерських господарствах. Їх потрібно захистити, щоб бізнес, середній малий бізнес розвивався. Саме на ньому базується економіка країни. Я дослуховуюся до думки людей, які працюють в цій галузі. Тобто всі аграрії просять, щоб підтримати 7403-2. Це так само, якщо вони знають, що їм потрібно, то, напевно, це саме правильне рішення. Коли вже посівні площі на цей рік сплановані, коли вже фактично зрозуміло, хто які буде олійні культури сіяти, в один момент позбавити їх права повернення ПДВ – це фактично вбити цілий сектор аграрного бізнесу.